Христос Воскрес, воїстину Воскрес, світле Христове Воскресіння, свято радості та духовного очищення, Острозька академія, як центр високої духовності, культури та просвітництва завжди стояла біля витоків християнських цінностей. У Великодні свята університет наповнився особливою аурою. Писанку пасічника на території Університету у честь свята студентство прикрасило пасхальною символікою. А у студентсько викладаць в храмі преподобного Федора Острозького відбулося святкове богослужіння. Прихожани, серед яких спудеї, викладачі та жителі острога прийшли святити пасхальні кошики. Великодню літургію служив настоятель храму отець Василь Жуковський. Кожний мав можливість насолодитися особливою атмосферою, яка панувала в храмі у Великодню ніч, та долучитися до спільної молитви. В Острозькій академії переконані, що саме високі духовні та моральні цінності безпрецедентна платформа для побудови міцної та процвітаючої держави. Ректорат, професорсько-викладацький склад та спудеї вітають усіх співвітчизників з великодніми святами та бажають віри у завтрашній день, радості, щирої любові і Божого благословення. Олексій Костюченко Олександр Пахальчук, Острозька академія.